Доброго дня, Миколаїв. 6 вересня, 24 рік. Сьогодні ми поговоримо про соняшник, про рублячі катки. Сьогодні ми поговоримо про соняшник, який ми скосили, і я його не показував. Це було 31 серпня. Ми скосили Сузуку і Ароматік. І про те, про дощ гарний, який у нас пройшов. Ну, для нас він гарний, ну, зробило нам волого. І що робить? Сіять рапс, не сіять рапс. Все, поїхав. Так, по порядку, як сказати, забудуся. Ну, в першу чергу покажу відразу катки, рублячі катки. Вибачайте, не знаю, як буде зі звуком, тому що вітер дує скажений. У нас на півдні так завжди. Пройде дощ, волога, радуєшся, але ця волога за день, за два вилітає, тому що після дощу обов'язково вітер сильний. Катки рублячі. Знову ж про те, що багатьма людьми балакав, те, що хто розуміється, хто робить для себе, 12 кілометрів саме краще. Ось фон. Тут була палка, соняшник, і бачите, що майже нічого немає. І все порублене ось на такі кусочки. А де торчить ось ногою, бачите, вона торчала. То це її каток так врубав, вона не росте. Все. Ось хто каже, я ходю на великій швидкості, мені подобається. Ось приклад вам. На великій швидкості наша ділянка і ділянка сусідська. На великій швидкості хлопці працюють у господаря, але їм все одно їм гектари. Бачимо, яка довжина і який вигляд. Просто положило. Десь рубануло, десь не рубануло, а положило. Так подобається, тому що не стоїть. Все, закрили тему по цьому. По іншому. Скосили ми соняшник Ароматик, отой, що по просу, попередник просу, продовжив вегетацію. Хто спостерігає, то і розуміється. Про що я, не запитуйте або дивіться відео попереднє. Скосили ми його. Сіялось все в один день, там на полі по ячменю у нас згорів, по просі була довша вегетація. Ароматик і Сузука. Ну, Сузука, Ароматик виграв в будь-якому плані. Він був набагато краще Сузуки. Тож Сингента в цьому році, ну, бачу по відео, дуже багато всяких відео показують, то Сингентою щось в цьому році багато хто не задоволений. Не знаю, можливо, насіння таке завезли. Ну, не подобається. Багато хто розчарований в Сузукі. Не в Сузукі, а в Сингенті. Так. Ароматик. Ароматик був набагато краще. Скосили ми з 9 гектар. Ой, дай Бог не збрехати, бо все одно ж свої дивляться. З 10 гектар 13 з 9. 9 там у нас, ну, хай буде 10. 13 з кусочком. 13,5 чи 13,700. Все по нормі, масло. У нас 47, здається, чи 48, щось там. І все в нормі пішло. Все по нормам. Тому що косили не пересушений, не потрібно чекати пересушеного. Косити треба, начебто він кажеться, здається, зеленим, але головка суха, міряйте вологу і вперед. І тоді він чистенький, і масло, і все у вас буде. Сузука давав десь, ну, по 12, отаку во там, по 11, десь, ну, по 12. А Ароматик давав по 15, ну, беремо так, середньому я не вираховував по 15, тому що Ароматика було десь 3 гектара, а рахуйте, 6, більше 6 гектарів було Сузуки. А ми накосили ось таку суму. Так що Ароматик в цьому році і Лідея виграв. Ось ми стоїмо не на цьому полі, ми стоїмо на полі, де в нас був Савана 480, ну, Савана все одно був краще 480-го. Тож Лідея завжди попереду. Все, реклама, набиваємося. Так, про що ми ще хотіли побалакати? Фон, звісно, не дуже. Ну, а що? А, про вологу. Дощик у нас пройшов. В
ніхто не бачив, що я там виставляв. Дощик у нас пройшов перший день 20 мм, ніч, вірніше. Другий день там моросило, воно переставало 10 мм, взагалі 30 мм. Ну, казали, вчора ДТ привозили, водій їздив під Кіровоград, казав, у них один був дощик, той, що у нас перший 20 мм, в них 50 мм злило, блін, десь там під Кіровоградом. Ну, дай Боже, всім на посів, на все. Кого не було, у вас обов'язково він прийде. Це осінь. Спала температура різко, у нас як завжди. Весна приходить, холодно-холодно, ходиш в куфайки, а потім раз, і вже в трусах і шортах ходиш. От ось так і зараз. Була спека-спека, зараз раз і прохолодно. Копаємо. Копаємо на бугру, перевіряємо вологу на соняшнику. Це в нас де соняшник, ми приїхали, щось ми думаємо тут робити. Ой. Так, волога, де ж та волога? О, щось там почало стукати по-сухому. Ну, на лопатку, от рахуйте, 10 сантиметрів, плюс ще 3, 13 сантиметрів, це промочило. Так, а далі сухо, ось, навіть не так, 10. 10 це, он там, ну, ви не бачите, я бачу. 10 сантиметрів це вологої землі. Звісно, там далі сухо. От і що робити, сіяти чи не сіяти? Тому що в нас зараз сонце, вітер, дощу, якщо не буде, ці 10 сантиметрів висохнуть буквально за 2-3 дні. І потім знову срака. Сіяти ось, вже можна, бачите, вчора у нас дощик ляпав, проляпував, а вже воно ось, вже тріщинки. Вже тріщинки, це південь України, ну посіяти, сіяти. От думаю, по соняшнику посіяти ріпак. А ну, спеціалісти всі, хто там зараз, які гербіциди, як, так, щоб нічого не робити. Ось такий у нас фон. Можливо, посіяти, потім перед сходами загліфосатити. Для того, щоб не трогати вологу і не випаровувати. А ось так, зробити ось такий ярочок, посіяти його на 3 см. Мілко неможливо, тому що не встигне зійти, як висохне. Але чи хватить запасу вологи? Ну, можливо, хватить, я так думаю, тому що зараз осінь. Ну, а така осінь непередбачувана, що, не знаєш, у нас, можливо, видує і нічого не буде. Все. Розповів все. Так що коментуйте, радьте, діліться. Був у вас дощик, в яких регіонах пройшов, в яких районах пройшов дощик. Нас побаловало, звісно. В Миколаєві ще дужче лило, в самому Миколаєві. Там дощі дуже гарні пройшли. Ну, під Миколаєвом, де кому-то. А так у нас, я ж кажу, вчора йшов дощ, сьогодні вже заходь і сій. Тому що вже зверху вже кірка суха. Все, дякуємо за увагу. Підписка, вподобайка, коментарі обов'язково. Не забуваємо підписатися, щоб слідкувати і бути в курсі всіх справ. Для тих, хто додивився до кінця, рідко хто дивиться до кінця. Не то, що рідко, а дуже рідко. Дякуємо воїнам за чисте небо, за змогу працювати на ось цій землі, вирощувати врожаї. І все буде добре. Хоч ми працюємо в нуль, в кращому випадку, але це нікому не цікаво. Все, дякую за увагу, бувайте здорові!